Ефір телеканалу «Київ» продовжує випуск столичних телевізійних новин. Мене звати Марія Будко, рада вітати вас. І сьогодні у випуску поговоримо про таке. На Київщині зросла кількість пожеж на торфовищах. Менш ніж за добу до нової кіберполіції вже подали понад 3 тисячі заявок. У КМДА представили роботи авторів з понад 10 країн світу. Минулої доби у зоні АТО на лінії зіткнення ворожих провокацій не було. Внаслідок бойових дій жоден український військовослужбовець не загинув і не був поранений, повідомляють в адміністрації президента. Водночас, за інформацією Державної прикордонної служби, вчора було зафіксовано польоти двох ворожих безпілотників – у Донецькій області та одного у Луганській. Триває відведення озброєння від лінії розмежування. Вчора на відстань понад 15 кілометрів з передової переміщено 12 мінометів. У селищі Станиця Луганська на розтяжці з гранатою підірвалися і загинули на місці дві мешканки окупованого Луганська. Киян закликають долучитися до обговорення варіантів реконструкції транспортної розв'язки на привокзальній площі. Департамент транспортної інфраструктури КМДА на своїй сторінці у Фейсбук повідомляє, що нині існує нагальна потреба впорядкувати рух на привокзальній площі. Зараз тут немає повноцінної транспортної інфраструктури. У вазі Киян представили три можливі варіанти реконструкції. Там передбачаються зони з обмеженим рухом, обладнані автоматичними шлагбаумами та пропускними пунктами. Також буде впроваджено автоматизовану систему обліку і контролю місць для стоянки, систему фото- та відеофіксації та нанесено спеціальну транспортну дорожню розмітку. Долучитися до обговорення варіантів розв'язки на провокзальній можна на Facebook-сторінці Департаменту транспортної інфраструктури. На Київщині зросла кількість пожеж на торфовищах. Станом на сьогоднішній ранок горить вже 14 осередків загальною площею 20 гектарів. Про це повідомляє Держслужба з надзвичайних ситуацій. До гасіння залучено понад 1,5 сотні рятувальників та 49 одиниць техніки. Через пожежі на торфовищах у Києві може відчуватися запах диму та гару. Тим часом радіаційний фон у столиці та області у межах норми та складає у середньому 11-13 мікрорентген на годину. Крім того, у мікрорайоні ДВРЗ виникло загорання трав'яного настилу на площі близько 1,5 гектара. Пожежу вдалося оперативно локалізувати. Менш ніж за добу до нової кіберполіції вже подали понад 2,5 тисячі заявок на інспекторів та 800 спецагентів. Про це у Твіттер повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Прийом заявок триватиме до 25 жовтня. Нагадаю, у департаменті кіберполіції працюватиме 400 співробітників. Напередодні Аваков повідомив, що зарплата інспекторів кіберполіції становитиме від 6 тисяч гривень, а спецагентів – від 20 до 30 тисяч. Тим часом у столиці стартував новий проект розвитку міських музейних програм для дітей з особливими потребами – «Київ. Культура без обмежень». Його завдання – забезпечити рівні можливості доступу до культурних цінностей для дітей і дорослих з особливими потребами. У рамках проекту у жовтні-листопаді працівники столичних музеїв візьмуть участь у 4 семінарах-тренінгах, присвячених методиці роботи та комунікації з дітьми, які мають порушення інтелекту, зору, слуху та опорно-рухового апарату. Наразі тут ми хочемо зробити, щоб музейні співробітники сприймали цих дітей, щоб ці діти, приходячи в музей, відчували, що вони приходять до близьких. Бо переважна більшість, в чому є проблема дітей з особливими потребами, у них є обмеження спілкування з світом, якесь причинення через те, що у них певна відсутність мобільності, у них відсутність контактів з однолітками, з іншими дорослими. Тобто, і от для того, щоб це все побороти, ми хочемо запускати такі програми. Як сприймають Україну вітчизняні та іноземні художники, можна побачити на їхніх картинах. Роботи авторів з понад 10 країн зібрали у міжнародному проєкті «Арт-діалог Україна-Європа». Відомі світові митці писали свої полотна на пленерах у нашій країні. Нині їх виставили біля колонної зали КМДА, тож побачити експозицію можуть усі охочі. Вільно зайшовши до міськадміністрації, там вже побувала і Світлана Жайворонок.
зубожілі, в літах, однак незламні. Вражений такими українками ірландський художник Томмі Бар створив збірний образ і назвав свою роботу «Гідність». А от хорват Марино Юговач відчув в Україні таку атмосферу і енергію, як у себе вдома. Тому передати цей настрій на полотні вирішив з допомогою землі з батьківщини. Художник вместе с красками, которыми будет рисовать, привез землю. Вот такого цвета, вот видите, вот это Гроздинская земля. Это есть город в Хорватии, Грозно, где живут художники. Схожість української гостинності та праці землеробів з єгипетськими помітив митець з цієї країни. Ці національні риси він розкрив через постаті, рослини та ієрогліфи, застосувавши власну авторську техніку. Це символи, єгипетські ієрогліфи, і вся картина зроблена піском. Тобто лише один колір, і все інше – це пісок. Пісок, який художник Ахмед Сакр привіз з рідного Єгипту, з рідного міста Каїру. Створюючи свої картини в Україні, іноземні художники відкривають для себе наш край і водночас долучають нас до своєї національної культури, наголошують організатори проєкту. Вони проводили пленери протягом 8 років, а роботи учасників виставляли у різних країнах світу. В Україні їх презентації проходили лише кілька разів, тепер їх вперше розмістили у приміщенні КМДА. Я сьогодні з задоволенням презентую роботи художників з Італії, Німеччини, Греції, Хорватії, Швеції, Польщі, Молдови, Ірландії навіть, та, звісно ж, України. Побачити експозицію може кожен охочий. Двері мерії тепер відчинені для всіх без винятку. Вільний вхід абсолютно з вулиці, з Хрещатику. Такого ні раніше ніколи не було. Хрещатик. Двері відкривалися тільки на якісь події, зараз будь-хто може зайти. Це якраз говорить про те, що ми абсолютно відкриті, і ця будівля, вона насправді належить територіальній громаді міста Києва. Це буде перший захід, але постійно буде змінюватися експозиція і постійно відкрите буде для всіх сучасних українських і закордонних художників. Виставка «Арт-діалог. Україна-Європа» триватиме 2 місяці. За цей час роботи митців будуть змінюватися. Світлана Жарник, Віталій Воротняк, телеканал «Київ». У зв'язку з проведенням футбольного матчу української прем'єр-ліги між київським «Динамо» та донецьким «Шахтарем» на НСК «Олімпійський» з 18-ї буде збільшена кількість поїздів на лініях метро та рухомого складу на трамвайних, тролейбусних та автобусних маршрутах. Про це повідомили у департаменті транспортної інфраструктури. Також з 18-ї буде закрито на вхід та вихід станцію «Олімпійська», на вихід палац спорту та на вхід площу Льва Толстого. Після закінчення матчу при потребі також можливе обмеження на вхід до станцій. І одразу після випуску СТН в ефірі телеканалу «Київ» Лейла Мамедова з програмою «Громадська приймальня». Вітаю тебе, Лейло. Хто сьогодні завітає до студії та про що плануєте говорити із гостем? Дякую тобі, Марія. Ну, тема залишається наша незмінна. Будемо в такому режимі працювати до Дня тиші, до 24 жовтня. Я нагадаю, принагідно всім глядачам, що на 25 жовтня, на неділю, телеканал «Київ» готує повномасштабний телемарафон, присвячений виборам. Тому, будь ласка, всі активно долучайтеся вже до наших ефірів. Адже протягом цієї години о 15:15 до 4 ми говоримо виключно про місцеві вибори, ми говоримо про кандидатів, ми говоримо про типові портрети кандидатів, говоримо про культури виборців. Нас з вами. Сьогодні ми продовжимо. У нас у студії буде Ігор Когут, будь ласка, це голова лабораторії законодавчих ініціатив, тому всіх закликаю активно телефонувати і приєднатися до нашого ефіру. Дякую тобі, Марія. Дякую, Лейло. Це вся інформація на цю годину. Будь дізнатися більше, вмикайте телеканал «Київ» вже о 17-й. А зараз у студії зустрічайте мою колегу Євгенію Золотоверху із новинами спорту. На все добре. В ефірі «Спорт» моє вітання. Сьогодні в чемпіонаті України з футболу відбудеться одне протистояння про те, яке на нього чекають усі вболівальники. О 19-й на поле НСК «Олімпійського» вийдуть принципові суперники «Динамо» та «Шахтар». І сьогодні в день матчу було покладено кінець усім чуткам з приводу майбутнього гравця київського «Динамо» Андрія Ярмоленка. Він підписав новий 5-річний контракт зі столичним клубом. Таким чином угода розрахована до 14 жовтня 2020 року. Нагадаємо, протягом усього сезону преса сватала його в різноманітні європейські клуби. Сам Ярмоленко зізнався, що не відмовився від мрії пограти у топ-європейських клубах, а підписав новий контракт із білосинями, тому що вирішив,
якщо піде вільним агентом, то це виглядатиме некрасиво в очах керівництва клубу та вболівальників. Цитую, не приховую, я дійсно хочу, щоб клуб отримав за мою підготовку гідну компенсацію. Я міг би зовсім скоро піти безкоштовно, але порахував, що з мого боку це буде неправильно, заявив Андрій. Ну і нагороди знайшли своїх власників. Під час 30-ї Генеральної асамблеї Національного олімпійського комітету України грошові премії, дипломи та пам'ятні статуетки вручили найкращим спортсменам серпня та вересня. Головний олімпієць України Сергій Бубка нагородив призом кращого атлета серпня з трибуна у висоту Богдана Бондаренка. Його визнали завдяки виступу на чемпіонаті світу з легкої атлетики. Звідти Богдан привіз срібну медаль. А приз найкращого спортсмена вересня з рук президента НОКу отримав борець греко-римського стилю Жан Беленюк. Його перемога на чемпіонаті світу в Лас-Вегасі дозволила йому здобути олімпійську ліцензію в Ріо-де-Жанейро. Це оцінка не тільки моєго труда, а дуже багатьох людей, які допомагали організації. Тобто, самому це невозможно було б зробити, добитися цих висот. Вийшло становитися кращим спортсменом Європи, а в Україні спортсменом місяця не було такої награди. Для нього місце вже є. Після чемпіонату світу знав, що мене наградять. Одразу написав Олегу Верняєву, сказав, що йому повезло, що в цьому світі немає чемпіонату світу, який, я сподіваюся, виграє. Тому що тут би він вже пролетів без награди. Ну і наразі це все. До зустрічі.